В нього є своя особливість. Я цю особливість зараз копаю. Просто шикарний червоний мухомор. Так, з цієї сторони трішечки поменші. Антенну зробили в вигляді дерева. До речі, пахне вона прикольно, так, знаєте, хімічно. Як на якомусь заводі хімічному. Що, покінчено з парасольками, тепер я йду шукати якісь інші гриби. Роз'їхалися в різні сторони. Я хочу знайти якісь сосни, тому що я дивилася, їх тут багато. Ну, на таку горочку я просто на велосипеді не заїду до пішки. Ось така я слабенька. Ось стоїть шикарний екземпляр. Царство грибів. Просто шикарний червоний мухомор. Так, завтра в мене, можливо, буде лекція грибна. Ще точно не вирішено. Тому для грибної лекції я цей грибочок візьму. Шикарний червоний, бачите, з лусочками, все як треба. Бачите, тільки потовщення на ніжки у цього гриба. Немає ніякої піхви, вольви, чи як воно. Кожен чомусь каже, як хоче. Тому саме для цих цілей я його й беру. Я ще з тих людей, з тих мікологів, котрі червоний мухомор не вживають. Так обережненько покладу. Також для моєї лекції буде дуже доречним гриб, котрий я побачила з дороги ось там. Так, якщо не вб'юся, дійду до нього, то вам також його покажу. Ось це в нас лисичка не справжня. Вона ж помаранчева говорушка. Ось дуже класно було б її показати. Показати її відмінності від лисички справжньої. Шкода тільки, що зі справжніми лисичками біда. В цих регіонах вони також майже не ростуть. Ці лисички. Ой, тут трішечки кращі екземпляри. Багато. До речі, гриб їстівний. От якщо зовсім нічого немає, то теоретично їсти можна. Тобто це не отруйний гриб, це не їстивний двійник звичайної лисички. Просто не їстивний, але ніхто це не збирає, тому що дуже бояться, що отруйний. Ні-ні, нормальний. Але я його також не збираю. Не бачу в цьому сенсу. Я таких маленьких ялиночок кладемо до червоненького мухоморчика. Ось будуть рукавиці, будуть розділені. Ще один шикарний екземпляр з вікна мого велосипеду. Це в нас несправжній опеньок сірчано-жовтий. Ось. Не можу його вирвати ніколи нормально. Це більші екземпляри. З цієї сторони трішечки поменші, ну і зовсім-зовсім крихітні. Ось так, ми їх також вирвемо. Не знаю, чи доведеться мені їх показувати, чи ні, але, як кажеться, краще, щоб вони в мене були, ніж щоб у мене їх не було. Бачите цей розділ? Такі майже зелені пластинки. Ось так. Цей несправжній опеньок не просто так називається, він насправді не їстівний, він не справжній, він навіть отруйний, він дуже гіркий і людський шлунок просто його не витримає. Тому буде якось так. Повний кошик поганок. Супер! Не встигла стартанути, як дивлюся, а там росте також гриб. Можливо, якби він їстивний. Можливо, для їжі він вже й не підійде. Але для показу, для виставки просто саме те, що треба. Ось вона. Парасолька. Зараз ми якось спробуємо вирвати всю. Ой, ну вона просто величезна, класна.
Але вже так ось пластиночки потемнішали, таку не беремо. З розміром з мене. Не знаю, який так покласти, щоб не загадити. О, є. Ну, а такого ви ще точно не бачили. Це тільки, напевно, в Чехії до такого могли додуматися. Так, дивіться. Це з цієї сторони будиночок, антена. Антенну зробили в вигляді дерева. У вигляді дерева, щоб просто здалеку не було видно, що це якась там антена, що це не ліс. Я не можу. Ну, ось бачите, так? Ось там. Це якась фантазія. І одночасно я побачила, щось торчить там посеред поля. Звичайно, це може бути висотня, але я думаю, що це вольварела слизоголова. Ну, так я нормально думаю. Дивіться, який гриб. До речі, їстівний. Пахне не дуже приємно, але їстивний. Я вже його куштувала, дурня якась. В нього є своя особливість. Я цю особливість зараз копаю. Тому що без цієї особливості цей гриб навіть не має сенсу показувати. Ось так схоже і на плютей, і на шампіньйон навіть комусь. Але бачите, є вольва. Та сама. Вольва, піхва, як то каже. Ось. Трішечки віддовбемо. Саме з неї, як з яєчка, виростає цей гриб. Тому... Багато хто думає, що це бліда поганка. В блідої поганки, звичайно, була б тут юбочка. Яке-небудь колечко було б. У цього гриба цього ніколи немає. І, до речі, росте він ось так на полі. Це маленький. Також заберемо. Я його забираю не їсти, хоча теоретично можна було б. Ой, руки будуть дуже-дуже брудні у мене. Тут цю піхву видно ще краще. Ось вона ще навіть толком не облупилася. Це дуже-дуже все брудне. Фу, ці гриби в мене такі там будуть. Все так буде. Ось. Так. Ну, мені здається, що це екземпляр такий, як кажуть, тут Чехії на говно. Піду візьму якийсь кращий. Спробуємо ось ці два. Тут їх два. Може, хоч один, да вийде нормальний. Жоден не вийшов нормальний, тому що я все обібрала. Це взагалі відірвала. От як, кажеться, людям показати, що тут є ця піхва, якщо я її просто відриваю. Тому збирайте гриби повністю, цілими. Не то ви так само, як я, не побачите ці розділи. Будете думати, що це шампіньйон чи ще щось. Це от зірвало повністю, але ніхріна не видно. Поки що маю тільки один екземпляр, на якому можу показати, що це за гриб. Це я взагалі не зірву. То видно вниз класно. Ну добре, візьму його. Ось так. Вольварела слизоголова, тому що вона насправді як слизом покрита. Але багато назв є у цього гриба. Ну так. І це не парасольки і не шампіньйони. І в мене є навіть розділ, як це довести. Ух. Тому я люблю робити такі лекції, показувати. Яким чином одні гриби схожі на другі? Або не схожі. Кошик поганок поповнюється. Тут зупинилися просто ну, шикарні такі. Несправжні опеньки. Сірчано-жовті.
Боже, а я же їх видовбать, вони ж там всі в траві. Так, хотілося би купкою. Ось так. Бачите? Угу. Хтось подумає, оце людина з глузду з'їхала к чорту. З глузду к чорту з'їхала. Ось, збирає якусь муть. Це так можуть подумати люди. Бачите? Заховаємо. Ну, а тепер ще по замовленню, буквально також біля велосипеду. Якісь дуже старі, але ще цілі, опеньки звичайні, осінні. Ось. Тому на лекції ще й вдасться й опенечки показати. Головне, щоб з ногою були. Ну, майже поїдені справді, але... Але якась кількість, може, тут знайдеться. Ага, ось ще якісь не зовсім покоцані. Поїдені, але більш живі. Так. Ну, до цього комплекту поганок треба забрати ще одну. Ще одну, яка сюди тематично вписується, як не знаю що. На початку того відео, як я тільки сюди приїхала, одразу побачила, брати не хотіла, тому що її не їм. Але сюди вона, цей розділ між опеньками, дуже добре вписується. Це в нас лускатка, звичайно. Якось її треба від дерева. Підірвати чи свою. Так, може якось я її віддобу. Хоча б трішечки, хоча б шматочок. Так, мене не видно. Тут ще якась палка. Обов'язково якась палка буде, яка буде заважати. О! Є шматок. Дуже схожий гриб на опеньки. Тому дуже класно показати розділ між тими старими страшними опеньками, по яких зовсім нічого не зрозуміло. І між тими іншими несправжніми опеньками. До речі, пахне вона прикольно, так, знаєте, хімічно. Як на якомусь заводі хімічному. Але на смак була добра. Я її їла. Шкода, що більше немає часу ще щось знайти. Сиджу. Ну, але думаю, так дуже класно. Що можу сказати? Збором я задоволена, прогулянкою задоволена, мало часу, повний кошик поганок. Це моя мрія. І повний кошик парасольок. Ось такі в мене гриби, отакі в мене сезони. Тепер поїду готуватися до лекції. Це не дуже легко, але дуже цікаво. Бувайте. Будеш ведле ніг, так цо? Так ото чо? Не заб'єте, не? Супер, ну їдемо. Ти, бля.